На Тернопільщині можуть подорожчати овочі. Ймовірно, що вартість борщового набору зросте на 10%, каже директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Олег Напора. Причина такої ситуації – зниження урожайності через літню спеку. Проте дорожчання хліба не прогнозують, оскільки цього року зібрали добрий урожай зерна. Ми не очікуємо зростання цін на муку, не очікуємо зростання цін на зерно і зернові. Відповідно, ми не можемо очікати також зростання цін на супутні товари, які використовують в своїй роботі зернові, наприклад, корма для тваринництва. Ми маємо тенденцію до зростання цін на овочі, на продукцію городництва, адже спека дуже боляче вдарила, і ми отримали набагато нижчі показники по врожайності, ніж розраховували. Деякі господарства взагалі зараз припиняють вирощувати, тому що все вже згоріло. Решту цін не повинні зрости, тому що передумов аграрних цьому немає. Хіба що валютні, спекулятивні, отакі от речі.